Pengintai Rusia menggunakan kendaraan udara tak berawak mengidentifikasi pusat kendali Wave musuh yang terletak di sebuah gedung di arah Donetsk. Tepatnya di Horlivka. Koordinat target dikirimkan ke pos komando artileri untuk penghancuran. Prajurit Batalion Howitzer menghancurkan target yang teridentifikasi dengan tembakan dari senjata artileri M-STAB 152 mm. Rekaman kontrol objektif yang diterima dari drone secara real-time memungkinkan untuk memverifikasi penghancuran target musuh. Video lain, kelompok penyerang penerbangan Angkatan Darat dari pasukan Dirgantara menyerang titik kuat dan konsentrasi tenaga musuh di arah Kupiansk. Serangan dilakukan dengan rudal pesawat S-8 yang tidak terarah. Serangan menggunakan helikopter Mi-8 heli serang Rusia. Video dipublikasikan Kementerian Pertahanan Rusia, 20 Maret 2024. Так как цель площадная, отработали, выполнили отворот, спрятались за складками рельефа местности и ушли домой. В принципе, задача была выполнена с отличным результатом, цель была достигнута. Kru peluncur roket ganda MLRS Merch Rusia menghancurkan kru artileri tentara Ukraina di wilayah perbatasan wilayah Belgorod. Video dipublikasikan Kementerian Pertahanan Rusia, 21 Maret. Radar pengintai menerima koordinat musuh yang bergerak dengan beberapa sistem peluncuran roket serta artileri buatan asing di wilayah perbatasan wilayah Belgorod. Setelah itu koordinat sasaran ditentukan dengan cermat. Selebihnya, kru MLRS Merch menuntaskan tugasnya. Дорогі українці, українки, підсумки за цей день. Почав день з доповіді головкома Олександра Сирського та начальника Генерального штабу Анатолія Баргилевича. Основні наші дії, ситуація зараз, ключові напрямки, заплановані кроки. Максимально активно працюємо з партнерами та щодо внутрішнього виробництва зброї, щоб дати нашим воїнам більш необхідних засобів. Друге. Багато міжнародної роботи сьогодні. Дуже активний день. Розмова з прем'єр-міністром Індії. Подякував пану прем'єр-міністру Моді за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Також за участь в роботі щодо формули миру на рівні радників. Запросив Індію взяти участь в першому глобальному саміті миру, який готуємо в Швейцарії. Дуже важливо, щоб така глобальна сила, як Індія, проявила своє лідерство у відновленні справедливого миру та у захисті цілей та принципів статуту ООН. Саме в цьому сенс нашої формули миру. Звичайно, обговорили з паном прем'єр-міністром Індії двосторонні відносини. Сьогодні ж провів кілька міжнародних зустрічей у Києві. Вдень зустрівся із міністром оборони Нідерландів. Дуже предметна і хороша розмова. Ключове – це захист наших міст та сіл, це ППО для України, реальний порятунок наших людей від російського терору. Також збільшення можливостей нашої армії. Нідерланди – один із найбільш послідовних наших партнерів у захисті людського життя та справедливості. Ввечері провів зустріч із Джейком Саліваном, радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова. І про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Я вдячний Америці за підтримку нашої держави і людей. І це життєво важливо, щоб американське лідерство залишалось міцним.
міцним у захисті міжнародного правопорядку. Ми маємо бути стійкими щодо різних викликів. Ми маємо бути далекобійними, щоб здолати Путіна, а не перебувати в ситуації, коли сумніви щодо міцності Заходу допомагають цьому божевільному. Путін повинен програти, і це питання життя і смерті для демократичного світу. Коли він програє, демократичний світ отримає хорошу перспективу на покоління вперед. Сьогодні я взяв участь у саміті за демократію, і це вже втретє відбувається такий формат. Цьогоріч Республіка Корея об'єднує демократичних лідерів. Вдячний усім, хто дбає про збереження свободи народів та розвиток людей попри всі складнощі, попри увесь хаос в сьогоднішньому світі. І ще одне. Наш Харків. Вже більше 2 років Харків та область зазнають страшних російських ударів. Зруйнована ракетами Салтівка, пошкоджені інші райони та вулиці міста. Зруйновані села та містечка в області. Сьогодні черговий удар Росії по Харкову. Ні на що не здатний вплинути, окрім того, що Україна ще більш принципово та влучно відповідатиме. Від російської ракети у Харкові сьогодні 5 людей загинули. Мої співчуття усім рідним та близьким. Кожному пораненому надається необхідна допомога. Але цього замало. Всі це мають усвідомлювати. Харкову потрібно достатньо систем ППО. Сумщині потрібно ППО. Чернігівщині, усім іншим нашим регіонам, які потерпають від російського терору. Ці захисні системи є у партнерів, і партнерам треба зрозуміти, що ППО має захищати життя. Дякую всім, хто захищає нормальне життя в наших містах і селах. Дякую всім у світі, хто допомагає. Дякую кожній, хто б'ється заради нашої держави і людей, хто працює на оборону, на Україну. Ми обов'язково маємо вистояти і гарантувати Україні надійну безпеку. Всій Україні. Слава! Angkatan Bersenjata Ukraina 21 Maret mencatat 70 kontak senjata terjadi dalam 24 jam terakhir. Rusia meluncurkan 4 rudal dan 69 serangan udara, 123 serangan dari sistem salvo roket. Rusia melancarkan serangan rudal besar-besaran ke Ukraina. Menurut data awal, menggunakan 8 rudal jelajah dan 3 rudal balistik. Semua rudal dihancurkan oleh kekuatan dan sarana pertahanan udara Ukraina. Di arah Bakhmut, pasukan Ukraina menghalau 5 serangan musuh di wilayah pemukiman Bohdanivka, Ivanovske, dan Klishchiivka di wilayah Donetsk. Di arah Avdiivka, prajurit Ukraina menghalau 14 serangan musuh di wilayah pemukiman Berdichi, Semenivka, Tonenke, Pervomaiske, Netailove, Nevelske di wilayah Donetsk. Di arah Novopavlivki, pasukan pertahanan Ukraina terus menahan musuh di wilayah Krasnohorivka, Georgiivka, Novomihailivka, Vodiane, dan Urosaine, di mana musuh, dengan dukungan penerbangan mencoba 24 kali untuk menerobos pertahanan Ukraina. Angkatan Udara Ukraina menyerang 10 daerah terkonsentrasinya personel, senjata, dan perlengkapan militer Rusia. Unit pasukan misil menimbulkan kerusakan pada titik kendali, 3 area konsentrasi personel, dan 1 alat pertahanan udara musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 21 Maret, melansir Rusia kehilangan total 433.840 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 750 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 6.832 tank, 13.074 kendaraan tempur lapis baja, 14.242 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.740 sistem artileri, 1.018 sistem peluncuran roket ganda, 721 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.365 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda perdamaian. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.